я іноді кажу, що прізвище президента Росії не Путін, а $110 за барель Юралснафти. У Єльцина було 12. Якби у нього було 110, я не знаю, чи не був би він під Варшавою і потім отримав би урок на віслі. Вони хочуть мати ареал свого впливу. Вони розуміють прекрасно, що якщо Україна буде в їхньому ареалі, і деякі ще країни, вони стануть, зрозуміло, могутнішими. У них не вистачає того розуму, який був у англійців, які абсолютно спокійно, врешті-решт, змирилися з тим, що Британська імперія вже не імперія. Як вважаєте, чи є реальні шанси, що там буде якась революція у різних федераціях Росії? Розумієте, дуже тяжко говорити, але санкції і багато інших речей можуть все-таки призвести. Зараз взагалі там є бомба сповільненої дії. Якщо Іран почне продавати нафту інтенсивно на світовому ринку, нафта може впасти ще сильніше. Треба добре знати Росію і ніколи не думати, що це наш братський народ. Ні. Вони мають чіткі свої інтереси, які надзвичайно агресивні, ці інтереси.